Протистояння розповсюдженню коронавірусу не буде успіху без спільних дій влади, бізнесу, суспільства. Тільки разом можна протистояти лиху. З хештегом «Ми працюємо, ти залишайся вдома» в Умані триває благодійна акція «Вони не одинокі». Продовжується робота по забезпеченню продуктовими наборами одиноких, одинокопроживаючих людей пенсійного віку та людей з інвалідністю. Швидка соціальна допомога приймає виклики телефоном 372-92. Паралельно до цієї акції міський голова Олександр Цибрій запросив підприємців міста підтримати акцію спільними зусиллями для громади. Я розраховую на всіляку вашу підтримку. Ми робимо все можливе для того, щоб наші умачани, люди літнього віку, знову ж таки, відчували нашу підтримку. У нас наше управління праці соціального захисту буде робити все можливе для того, щоб люди отримували, вразлива категорія населення, отримували продукти харчування. Ми зараз розробили відповідну програму, і всі вони будуть на постійній основі отримати продуктові набори, і вони будуть бачити нашу підтримку. Це буде запроваджено на базі управління праці соціального захисту. Хочу, щоб всі свідомі умачани долучилися до цієї програми, допомагали як фінансово, допомагали як і продуктами харчування, за що я вам буду щиро вдячний. Я переконаний, що ми разом, якщо ми будемо згуртовані, ми з найближчим часом, в самі коротші терміни, справимося з цією недугою, справимося з цією загрозою, все буде добре. І я переконаний, що ми вийдемо з найменшими втратами з цієї складної ситуації. Так, станом на 26 березня товариство «Умань-пиво» забезпечили бутильованою питною водою уманські медичні заклади. Сьогодні, 25 березня, підприємством «Умань-пиво» Уманській міській лікарні було передано воду. Вода – це є питна, яка буде використовуватися для хворих, які перебуватимуть в інфекційному відділенні нашої лікарні з підозрою або з ознаками чи з уже підтвердженим хворюванням на коронавірусну інфекцію. Дякуємо керівництву даного підприємства, його працівникам за надану благодійну допомогу, адже ця допомога є дуже необхідна для забезпечення здоров'я і успішного лікування наших пацієнтів. Торгівельний центр «Епіцентр Умань» передали в інфекційне відділення Уманської міської лікарні 25 респіраторів високого класу захисту. Володимир Панчук, бізнесмен, депутат Уманської міської ради, передав 1,5 десятка акумуляторних оприскувачів для ефективної дезінфекції службових приміщень, лікарень, пологового будинку, автогосподарства швидкої допомоги, станції переливання крові, поліції, податкової та пожежної частини. Депутати міської ради Людмила Кирилюк і Олександр Волошенко закупили та передали на пошив матерію для пошиття 4 тисяч медичних масок. Перевізники міста Умані та служби таксі безкоштовно перевозять медичних працівників. Товариство «Уманська швейна фабрика» вже відшило і безкоштовно передали 500 медичних масок для уманських правоохоронців. Лисі керівника від цього колективу подякувати вам, підприємцям, за те, що не забуваєте про нас, турбуєтеся теж про нашу безпеку. Воно нам дійсно необхідне, будемо використовувати під час посівденного несення служби. В даних умовах під час проведення заходів в боротьбі з коронавірусом. І надалі будемо вас підтримувати. Спілкувалися ще з підприємцями. Це перший, але не останній такий подарунок для наших працівників поліції. Щиро вам дякую. Дякую. Все. Дякую. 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 Дякую.